Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Друзі, звуть мене Юля Петрова. Проведу в сьогоднішньому ефірі 2 години. Нагадаю лише, що сьогодні середа, 11 вересня. Про Україну, Німеччину і так званий план Шольца поговоримо на початку цієї ефірної години. Ітиметься також про те, чи дозволять Сполучені Штати бити атакамсами у глиб Російської Федерації. Розпочнемо ми із Німеччини. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Костянтин Федорен. Науковий співробітник Центру східноєвропейських і міжнародних досліджень із Берліна. Пане Костянтине, добрий день, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Нагадаю слухачам, що у понеділок стало відомо, канцлер Німеччини Олаф Шольц готує так званий план миру, який передбачає збереження за Російською Федерацією раніше захоплених українських територій. Про це написала італійська газета «Ля Републіка». Мовляв, Шольц планує увійти в історію як канцлер миру, використавши війну в Україні, аби повернути втрачені позиції. Про це з вами хочу поговорити. І розпочнемо ось із чого. Мені дуже цікаво. Італійська газета публікує план канцлера Шольца, з якого милого, чого і навіщо, це вже до вас запитання. А сам Шольц напряму нічого не коментує. Лише в інтерв'ю німецькому каналу ЦДФ він каже, що наступна мирна конференція має відбуватися за участю Росії, що він обговорив це питання із президентом Зеленським, із яким у нього хороші стосунки. Тож, як вважаєте, скажіть, будь ласка, чи існує взагалі такий план Шольца? Ну, насправді це велике питання, тому що дійсно в Німеччині взагалі-то зазвичай, якщо якісь подібні таємні домовленості чи таємні плани розробляються, то є медіа, які мають хороші контакти в уряді, хороші контакти в парламенті, які власне про це повідомляють. В даному випадку єдина інформація про якийсь можливий план, який розробляє Шольц, вона в німецьких ЗМІ з'являється виключно спосиланням теж на італійську «Ля Републіка». Тобто, ну, питання насправді досить серйозне, чи це не є якимось інформаційним вкидом через італійську газету в європейський інформаційний простір, зокрема там для українських тож читачів, я думаю, які, можливо, не пов'язані з реальністю. Угу. Ну, а якщо все-таки пропустити, що Шольц має якісь ідеї щодо завершення війни Росії проти України, що б спонукало його висловити такі дивні, м'яко кажучи, думки? Здається, Шольц завжди публічно підтримував Україну. Я не кажу зараз про самий-самий початок війни, ми пам'ятаємо, які там звучали заяви, що відбувалося. Але потім Німеччина підтримувала Україну. Нам надають німецьку зброю. Так, щодо Таурісів досі підвищене питання, тим не менше підтримка інша була і, сподіваємося, буде. Ну, так, дійсно, Німеччина є лідером за військовою допомогою для України на даний момент. І, насправді, от ті заяви, які Шольц робив, вони дійсно, ну, не містять нічого такого, так би мовити, підозрілого в тому плані, що Україна також говорить, що в ідеалі так потрібне залучення Росії до саміту миру, щоб потім, власне, на українських умовах заключити мирну угоду. Ну, очевидно, що це на даний момент виглядає малореально, але так само, як Україна, так і Німеччина, ну, вони мають говорити, очевидно, що відкриті до перспектив миру. Також, ну, треба розуміти, що європейському виборцю, в принципі, треба пояснювати і нагадувати, що існує якась мирна перспектива, існує перспектива мирного вирішення війни в Україні. І тоді, якщо нагадувати виборцю про це, а Росія, наприклад, відмовлятиметься від участі в саміті, чи відмовлятиметься йти на якісь поступки, то можна буде, власне, тоді пояснити виборцю, що, ну, от Європа готова до якихось мирних переговорів, Україна готова, але Росія не готова нічим поступатися. От, тобто, я думаю, що це цілком слушний стратегічний підхід з електоральної точки зору для Олафа Шольца, також з огляду на те, що в нещодавніх регіональних виборах досить хороші результати показали партії, які активно виступають за мирні переговори щодо України.
Маємо також реакцію української сторони на так званий мирний план Шольца, з якого ми починали нашу розмову. Андрій Єрмак опублікував в соцмережах пост, який, вочевидь, є відповіддю на публікацію італійського видання. Керівник Офісу президента нагадав, що Україна погодиться на мир тільки за умови повернення всіх її територій. Скажіть, Німеччина на офіційному рівні ж не відмовляється від цієї ідеї? Підтримка територіальної цілісності України. Так було і так буде. Так, абсолютно. Я не думаю, що є якась можливість того, що Німеччина від цього відхилиться. В La Repubblica пишуть про те, що, можливо, мирний план, який розробляє Шольц, є чимось подібним до Мінських угод, але водночас там же пишуть, що цей мирний план включає відмову України від частини своїх територій. Я думаю, що оскільки ці дві заяви є протилежними одна іншій, тому що Мінські угоди не включали якоїсь відмови України від територіальної цілісності, я думаю, що скоріш за все, якщо розробляється дійсно такий план, він дійсно з великою ймовірністю є якоюсь мірою подібний до Мінських угод. Тобто це план передусім про припинення вогню і, починаючи від цього, там вже якісь можливі наступні фази. Але ми знаємо по Мінському процесу, що навіть в конфлікті набагато меншої інтенсивності дотримання припинення вогню дуже рідко дотримувалося. Це насправді такий план, який так чи інакше потребуватиме серйозних поступок з боку Росії. Я думаю, що на даний момент поки що рано про це говорити. До речі, про Росію, у якої і Олесливої, як на мене, є реакція Москви на цю публікацію і на буцімто мирний план Шольца. Дмитро Пісков, ми знаємо, це речник Кремля, він заявив, що Росія готова розглянути будь-які пропозиції, але спочатку хотіла б отримати деталі ініціативи німецького канцлера. Що за гра в піддавки, поясніть, будь ласка, чому так відповідає речник Кремля? Знову таки, Росія намагається для своєї внутрішньої аудиторії і також для зовнішньої аудиторії, переважно в країнах глобального півдня, виступати як країна, яка теж готова до якогось мирного процесу. Тому, якщо журналіст питає Піскова про те, чи готова Росія погодитись на якийсь мирний план, то Пісков, очевидно, відповість, що так, будь ласка, пропонуйте якісь реальні ініціативи, Росія тоді розгляне ці ініціативи. А з іншого боку, знову таки, якщо вдаватися в таку дуже низького рівня конспірологію, то я повернуся до того, що я сказав, що оскільки є єдине джерело, це публікація в La Repubblica, і оскільки в принципі така ідея дещо збурює медіапростір, я думаю, що є певна ймовірність, що ця інформація про мирний план, вона є все-таки вкидом через цю газету з боку акторів, які пов'язані з Росією. Також я хотіла поговорити з вами про дуже актуальну і потрібну для України тему. Ми дуже чекаємо, коли нам наші партнери західні нададуть дозвіл, щоб ми били їхньою зброєю по території Російської Федерації, вглиб Російської Федерації мається на увазі. Ось знаємо, Ентоні Блінкен сьогодні має приїхати до Києва і, напевно, таки говоритимуть про це. Ми знаємо, що Байден, зараз на нього тиснуть, зараз його просять надати такий дозвіл. І нещодавно президент Зеленський нагадував нам, що насправді Україна чекає на відповідь і на дозвіл від 4 держав з цього питання. Німеччина є серед них. Скажіть, будь ласка, а де ми зараз у цих відносинах із Німеччиною? Що Олаф Шольц каже про удари далекобійною зброєю і чи не змінилася його позиція останнім часом, зважаючи на великі удари, які відбувалися по території України? Ситуація насправді така, що з одного боку Німеччина загалом по якихось військово-політичних питаннях слідує фарватері Сполучених Штатів, тобто Німеччина не прийматиме за нинішнього уряду якихось рішень, які є
які йдуть далі, ніж військова політика Вашингтону. Тому, власне, Німеччина чекатиме на американське рішення. Але з іншого боку, також є все-таки певна особиста обережність Олафа Шольца, наскільки ми бачимо, тому що є питання Таурусів, які, про які дуже багато експертів, зокрема, я теж вважала, що Німеччина дозволить постачання Таурусів після того, як буде прийнято рішення про постачання атакамсів Сполученими Штатами, але цього не сталося виключно конкретно через позицію канцлера, хоча він є на даний момент вже, він не має на даний момент по цьому питанню підтримки навіть серед більшості своїх однопартійців, але тим не менше от він блокує ці поставки. То я думаю, що є певна ймовірність, що навіть якщо Сполучені Штати такий дозвіл нададуть щодо своєї зброї, то можливо Німеччина його все теж не надасть саме через от таку особисту обережність. Я зараз намагаюся зрозуміти, дійсно, настільки сильна позиція канцлера Німеччини в цьому питанні, тому що я знаю, що активно опонує йому та ж Анна-Лена Бербок, публічно опонує і каже про те, що Україні слід надати ті самі Тауруси і згоду на те, щоб бити зброю далекобійною вглиб Російської Федерації, також треба надати. А що відбувається, скажіть, будь ласка, у верхівці, скажімо так, німецької влади. Це з одного боку. І з іншого боку, ми знаємо, що в Німеччині відбувалися регіональні вибори, ви вже згадували про них. І зараз надзвичайно сильні позиції мають ультраправі, зокрема, така політична сила, як АДН. Так, це альтернатива для Німеччини, партія називається. Тобто позиції Шольца на місцевому рівні сильно похитнулися. Як це може вплинути на ситуацію допомоги Україні? Ну, тут насправді кілька питань стоїть. Перше, що дійсно всередині коаліції, як я вже сказав, фактично є єдність з питання того, що Тауруси постачати треба, і фактично проти є лише Шольц і частина СПД, навіть не більшість, в тому числі навіть військовий, міністр оборони Німеччини є прихильником того, щоб надати Україні Тауруса, а він представляє теж СПД. От, тобто ситуація така, що на даний момент дійсно це питання виключно того, що є певні побоювання у Олафа Шольца щодо того, що все ж таки, можливо, це може призвести до надмірної ескалації конфлікту. На даний момент є частина військових експертів Німеччини, які теж про це говорять. Є частина тих, які вважають, що війна показує, що червоні лінії поступово суваються далі, і що на даний момент є достатньо безпечним дозвіл Україні використовувати далекобійну зброю по території Росії, чи достатньо безпечним є, наприклад, поставка Таурусів. Але все ж таки на даний момент переконати конкретно особисто Шольца не вдалося. Значить, по питанню земельних виборів, це насправді питання досить важливе, тому що Німеччина є федеративною республікою і більшість повноважень, які не пов'язані з закордонними справами, з якимись федеральними податками, з обороною, вони вирішуються все ж таки на рівні земель. Тому дійсно є дуже велика потужність у цих ландтагів, до яких проводилися вибори. Дійсно там великий успіх отримала альтернатива для Німеччини, яка є ультраправою партією, яка каже, що потрібно негайно завершувати цей конфлікт, потрібно відновити Північний потік-2 і так далі, тому подібне. Потрібно скасувати всі санкції щодо Росії.
Але також великого успіху досягла інша нова сила. Це Союз Сари Вагенкнехт. Це така собі ліва в економічному відношенні партія, але така досить консервативна в соціальних питаннях, таких як міграція, яка теж дуже активно говорить про те, що потрібно завершувати цей конфлікт на будь-яких умовах, потрібно відновлювати нормальні стосунки з Росією. І навіть перед цими виборами було таке, що її лідерка цього союзу, вона сказала, що погодиться на коаліції на земельному рівні з іншими партіями, лише якщо вони поділятимуть чи готові будуть поділяти позиції союзу Сари Вагенкнехт по питанню України, що є, звісно, абсолютно безпрецедентним. Тому що, ну, очевидно, що зовнішня політика не є справою земельних урядів, але це показує, наскільки ця партія так інтенсивно ставить на це питання. Воно є досить популярним серед такого традиційного робітничого електорату. Ну і також досить активні розмови ходять про те, що є зв'язок між цією партією і російським фінансуванням, тому що, наприклад, банківський рахунок цієї партії він відкритий в тому ж банку, де також були рахунки, наприклад, дрібної марксистсько-ленінської партії Німеччини, яка давно дуже таку проросійську політику проводить, чи рахунки декількох правих пропагандистів, які теж є такими досить проросійськими. Нівелювати російський вплив в Німеччині, от навіть на такому політичному рівні зараз можливо. Зрозуміло, що Німеччина є прикладом демократії, вибори відбуваються відкрито, вибори відбуваються на основі того, ну, кого саме обирають люди, громадяни Німеччини. Тим не менше, ведеться якась роз'яснювальна робота. Громадянам Німеччини кажуть, подивіться, ось ця партія от звідси фінансується, ось такими вони є насправді. Як це відбувається? Ну, насправді про це досить багато говорить медіа, в тому числі це і публічні медіа. В Німеччині є дуже сильні, от, власне, публічні суспільні медіа. Але, на жаль, от оскільки виборці спостерігають погіршення свого рівня життя за останні кілька років, а це пов'язано дуже сильно з зростанням цін, що в свою чергу спричинено, зокрема, якраз неможливістю отримувати дешеві енергоресурси з Росії, то дуже багато виборців просто говорять, що, ну, от медіа нам брешуть, а насправді в наших інтересах є помиритися з Росією. І, ну, насправді, на отакий підхід досить важко щось заперечити, тому що, ну, якщо вже людина починає мислити в такому майндсеті, то, ну, ці ж такі мейнстрімні медіа чи мейнстрімні політики, ну, досить рідко можуть повернути цю людину до такого більш нормального світогляду, так би мовити. Ми бачимо це по проблемі радикалізації також в інших країнах Заходу. І в даному випадку, я думаю, що, ну, певною мірою ліками від цієї проблеми було б те, що за певний час в Німеччині відновилася чи покращилася економічна ситуація, покращилася в тому числі на такому рівні, щоб звичайний німець це зміг побачити. Тоді можливо, що підтримка таких партій все ж таки зменшиться. Ну, і я хотіла б повернутися до спільної європейської позиції у підтримці України у війні Російської Федерації проти нашої держави. Є повідомлення про те, що Німеччина, Франція і Велика Британія назвали постачання іранських балістичних ракет до РФ прямою загрозою європейській безпеці, виступили спільною заявою, скасовують зараз угоди з Іраном про авіасполучення, санкції збираються застосовувати щодо цієї країни. Скажіть, а яку роль Німеччина відіграє в цьому процесі або в подібних процесах? Наскільки сильним є слово Шольца? Насправді, от до цієї війни, мені здається, що було досить розумно з боку Німеччини і Франції пробувати якось посилити голос Європейського Союзу саме як
організації як єдиного цілого у закордонних справах, тому що якраз вага Європейського Союзу, вона була б набагато більшою, ніж вага там окремо взятих Німеччини, Франції і так далі, тому подібне. Це, звісно, що дещо проблемно через те, в тому числі, що є такі країни, як Угорщина і Словаччина, які займають відмінні, скажімо так, позиції від більшості європейських країн по зовнішньополітичним питанням. Але, на жаль, от якраз цієї єдності, можливо, не вистачає для того, щоб голос європейських країн значив більше у цих процесах. Ну, так є, звісно, що Штати вже оголосили, що будуть нові санкції щодо Ірану, щодо цього. Я думаю, що Європейський Союз, чи принаймні більшість європейських країн, вони приєднаються до цього санкційного процесу. Ми не бачимо, на жаль, ефекту санкцій, які от були накладені на Іран за останні певний період часу, на те, щоб зробити зовнішню політику Ірану пом'якованішу. Так, ми знаємо, що Іран, в принципі, активно докладається до дестабілізації ситуації також на Близькому Сході. І, на жаль, на даний момент це питання не вдалося вирішити. Ну і наприкінці нашої розмови я хотіла бодай коротко, щоб ви проаналізували висновки експертів Кільського інституту світової економіки. От свіжий звіт вони оприлюднили і пишуть про те, що після 10 років скорочення Збройних сил військового бюджету нинішні витрати Німеччини на оборону вкрай недостатні для відповіді на новий стратегічний виклик, поставлений Російською Федерацією. Ну, така констатація факту, ситуація зрозуміла. Я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення я спілкувалася із експертами, які Німеччиною займаються. Вони кажуть, Німеччина хотіла б допомагати Україні, але, чесно кажучи, ну, не дуже є чим. Потім якось по сусікам поскріблі, знайшли цим допомагати. Направду, допомагають, дякую. Але, скажіть, чи означає це, що німці зробили висновки із цієї історії, готові зараз прискорюватись, поступово виходити на інший рівень виробництва власної зброї? Ну, насправді є знов таки ця проблема економічної стагнації після кількох років економічних проблем в Німеччині. І, відповідно, апетит у німецького виборця щодо того, щоб підвищувати витрати на оборону, є досить обмеженим. Так, є десь, можливо, половина виборців, які кажуть про те, що варто ці витрати підвищувати, інша половина каже, що ні, навпаки, вони, можливо, надто високі навіть, що, можливо, краще вкластися в якісь соціоекономічні програми і так далі, тому подібне. Тут насправді немає єдиної правильної відповіді якоїсь. Тобто, з одного боку, так, дійсно, безумовно, є стратегічні виклики з боку Росії, яким НАТО має протистояти, і Німеччина є однією з ключових країн НАТО, очевидно, в цьому питанні. З іншого боку, ну, в демократичній країні досить важко уряду вести політику, яка суперечить бажанням значної кількості виборців. На даний момент, в принципі, ситуація така, що по цьому питанню, я думаю, що нинішній уряд є, би мовити, прогресивнішим з точки зору підтримки більшого наповнення оборонного бюджету, ніж, можливо, німецький виборець. Дякую, що пояснюєте, і дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Костянтин Федоренко, науковий співробітник Центру східноєвропейських і міжнародних досліджень з Берліну, спілкувався зараз зі мною. Розпочинали ми розмову із того, що кілька днів тому, якщо бути точнішим, у понеділок італійська газета «La Repubblica» опублікувала матеріали. Йдеться в ньому про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц готує так званий мирний план, який передбачає збереження за Російською Федерацією раніше захоплених українських територій.
Швейцарії. Міркували ми про те, а чого б то Шольц так різко змінив свою позицію. Ну і загалом, направду, зараз невідомо, чи є такий план в голові у Шольца, тому що сам він офіційно не коментує ні цю публікацію, ні оприлюднює цей план. І є таке передбачення, так би мовити, є таке можливе розуміння, що це був просто інформаційний вкид і не без руки Російської Федерації. Ми йдемо далі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.